Всім привіт! Презентую вам лотце худі, чоловічі та жіночі. Вони йдуть всі всередині утеплені, флісові, дуже з цікавими принтами яскравими. Є кишеня та капюшон. В лоті будуть розміри від М до 3XL. До речі, їх матеріал бавовна та поліестер. Розміру М буде одна кофта, розміру L та XL буде по дві кофти в лоті, розміру 2XL у нас буде одна кофта та розміру 3XL буде дві кофти. Загальна кількість буде 8 одиниць. Вартість такого лоту 2240 гривень. Ось бачите, які цікаві принти. Собівартість однієї кофти всього 280 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!